Святкова фотозона, майстер-класи з писанкарства, флешмоб, концертна програма. На центральній площі міста Іршави вже вшосте стартував великодній фестиваль «Котися писанко». Натуральні, дерев'яні, пластикові, глиняні, воскові. Писанки з різних матеріалів юні іршавчани прикрашали стародавніми і сучасними техніками на майстер-класі з писанкарства у будинку дитячої творчості. Це відуто яйце. Писанку почали писати ще доти, доки не почалося християнство. Писанку ми пишемо писачком. Коли ми її красимо, щоб взялася краска, ми молимося три очі наші, тоді краска гарно і мається до яйця. Це шкрябанка, ми її робимо за допомогою такого лезвія. Це теж стародавня техніка. І вона не дуже і тяжка, і не дуже легка. Але тут справа в тому, що треба зосереджено шкрябати і щоб була сила. Бо звук чуть-чуть сердить. От такий в мене візерунок. Це зернівка виготовляється з усякого зернят, тепер вже сучасний макарон. З полімерної глини спершу ліпила квіточки, а потім здоблювала яйце. Мальованку. Це тут можна намалювати квіти. Квіти – це символ дітей. Ми дотримуємося традицій наших предків. З покоління в покоління і так продовжуємо. Писанкарство – дуже давній вид мистецтва. Орнаменти, візерунки, мотиви, кольорова гама, колорит – це все передавалося від наших пращурів. А кожне нове покоління додавало нотки свого часу. Ось така вона – сучасна закарпатська писанка. Передати ту інформацію, закласти, яку вони хочуть подарити своєму ближньому. Всі ми знаємо, що писанка є дуже різноманітна і в ній є велика символіка і значення, орнаментика і мотиви. І кожен мотив має якесь значення, він несе щось для людини. Можуть передати здоров'я, кохання, любов, добробут і, звичайно, я думаю, мир. Будемо продовжувати ці традиції, тому що це потрібно і містянам. І я думаю, що традиції потрібно підтримувати, особливо писанкарства, розмальовки писанки. На центральній площі яблуку ніде впасти. Вихованці дошкільних навчальних закладів, школярі, жителі та гості міста долучилися до традиційного фестивалю-ярмарку «Котися писанко». Вітальні слова гостям фесту лунали від представників різних рівнів влади. З наступаючими світлими, прекрасними святами, святами відродження душі і тіла, відродження всього, що є десь присущою людині, з воскресінням Господнім. Щастя, благополуччя, мира і Божої благодаті. Щоб святе розписане яйце зарівало серце і душу всіх іршавчан, всіх українців. З радостю, у щастю, у здоров'ю зустрітити великий та радосний праздник Воскресіння Христова. Нехай Господь благословить вас. Діти з різних куточків Іршавщини взяли участь у флешмобі. Власноруч виготовлені писанки повісили на дерева центральної площі, які замайоріли барвистими фарбами, радуючи око. Ось такий собі подарунок місту до Великодня.